regulation for the return of the violence. И на следующий день компанія Target має вже офіційно буде розміщувати інформацію, що все її покриття, яке використовувалося при будівництві і при облаштуванні класів гімназії, які на території там приміщення, приймали Київський лист, воно відповідає всім вимогам чинного законодавства. Більш того, вони зараз чекають певне заключення французьких лабораторій. Тобто спочатку я просто був невірно зрозумів інформацію, я первинно зрозумів з нашого спілкування, що вони просто витребували сертифікати відповідності їхньої продукції для реалізації на ринку Європейського Союзу. Вони взяли зразки і також передали у французькі лабораторії. Вони вже це вимушені робити, так як і американські акціонери не довіряють українським інституціям, і для них все ж таки на першому місці стоїть здоров'я дітей. Тому що всі питання, які їм задають їхні акціонери, воно базується на тому, чи ніхто не постраждав. Тобто ім'я, ну просто у них трошки, це, мабуть, психологія, і ставлені до цього. Це відносно того, що ми зараз маємо на увазі. Тому можу стверджувати, і я думаю, що і сьогодні пан Рубан, який буде виступати на каналі «Київ» о 9 годині, мабуть, так чи інакше буде нівелювати цю ситуацію, яка склалася в гімназії Київської. Останні виступи, які будуть в неділю пана Рубана, він відповідав на питання батьків, м'яко кажучи, він повідомляв недостовірну інформацію. Тобто інформація, яка не базувалася на результатах протокольних досліджень, які сама надає Київська ТЕС і викладає їх на офіційному сайті. Будь-яка інформація, будь-які результати досліджень, відповідно до чинного законодавства, викладені на офіційному сайті органу державної влади, є офіційними. Тобто вони не потребують додатково, що має бути встановлено печатки, тому ці документи є достовірними і виключеними. Це відносно того, що якщо ви ще раз проглянете, будь ласка, ці всі документи, то ті лабораторії, які під контролем фактично пану Рубану, вони вказують на те, що в усіх приміщеннях рівень речовин цього повітря є в межах допустимості, в тому числі заключення поліномів. У компанії Target виникло досить таке цікаве питання. А звідки взявся аміак? Аміак, якого не було, то вони все ж таки також відстежують всі офіційні документи, які надає санепідемстанція. Також хочу довести, вони дуже просили довести до вашого відома інформацію про те, що на всі їхні запити будь-якого офіційної відповіді від санепідемстанції вони на сьогоднішній день не отримали. На всі мої офіційні, так? Так, так ще можу підтвердити, тому що я сьогодні був Дарницький район державної адміністрації, я спілкувався з людьми, які курують. Як куратором даного процесу в гімназії, вони також підтверджують, що на всі запити, офіційні запити, які йдуть від державної адміністрації, Дарницького району в місті Київ, державної адміністрації, на сьогоднішній день офіційних відповідей санепідемстанції щодо покарників щодо дезінфекції, вони також не отримали. Тому у нас з вами досить така цікава ситуація. Ми отримуємо певні результати з інших джерел. Джерела ці свідчать про те, що той лінорин, син, Кордалі і інші зразки, які є, він відповідає всім вимогам чинного законодавства. В чому питання? Але є певні міркування відносно того, що були якісь допущені порушення під час технологічних процесів при будівництві даного приміщення. Ну, я думаю, що це ніхто не буде.